Як спілкуватися з членами родин загиблих воїнів? Які труднощі у спілкуванні з людьми, що переживають втрату? Про це та інше соцпрацівники обговорювали з фахівчиною з кризової психологічної допомоги. Зустріч відбулася в межах проєкту, що спрямований на профілактику психологічного здоров'я свідків війни «Незламні». Аби втілити проєкт у життя, об'єдналися різні організації, благодійні фонди ТАПС та «Відродження» за підтримки Європейського Союзу. Цей захід направлений на те, щоб по результатам нашого проєкту то ми змогли написати методичні рекомендації для таких співробітників, який буде розповсюджений по всій країні, для різних категорій співробітників, які підтримують родини загиблих і допомагають їм пройти цей нелегкий шлях. Ми задумали так, що ми опитувальник приготували, проводимо, що було б корисне в цій методичці. Сьогоднішній захід, щоб було можна повзаємодіяти з соцпрацівниками, для того, щоб зрозуміти їх, щоб вони почули нас про те, що було б корисне в цій методичці. Напрацьований корисний досвід мають намір звести до навчального видання. Методичка – якісне спілкування соцпрацівників і людей, які втратили рідних на війні. Вона побачить світ вже наприкінці року, обіцяють організатори. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.